Глибоководна традиція. Дніпровські дайвери встановили прикрашену ялинку під водою в затопленому Новомиколаївському кар'єрі. Хвойну красуню гуртом опускали на дно вже 15-й рік поспіль. Ювілейну ялинку занурили на рекордну глибину – 45 метрів. У гарному гуморі і з посмішками з десяток дайверів збираються на березі Новомиколаївського кар'єру. Є в них новорічна традиція – ялинку на дно опускати. До цього ритуалу Станіслав долучається втретє. Це фан, тому що, дійсно, тут всі дуже різношерстні хлопці, і нас всіх об'єднує те, що називається дайвінг. І це, в першу чергу, це побачитися, в другу чергу, звісно, як малі діти пофотографуються в шапочках, напялять на себе парик, показати, що все-таки у нас є кое-какое дитинство в одному місці. Півтораметрову ялинку до занурення дайвери готують заздалегідь. Примотують до неї 4-кілограмовий тягарець, аби не вспливала. Прикрашають іграшками та гірляндою. Деревце завжди беруть тільки штучне, розповідає Андрій. Чесно, просто рука не піднімається купувати живі ялинки, які навіть вирощують спеціально. У нас буде настояща світящаяся гірлянда, це вже буде, мабуть, п'ята по счету гірлянда, яка повноцінно світиться, працює запитана від електричества, і ми все це погружаємо під воду, і це все освітлює глибину різними огнями. Цьогоріч занурюватимуться якнайглибше – до 45 метрів. Дніпровські дайвери припускають, це не тільки їхній особистий рекорд, а ще й Європи. До 30 метрів, тобто далі не було. На дні ялинка буде не сама. Там вже є декілька легковиків, мотоцикл, кабіна Камаза та бюст Леніна. Останньою туди нещодавно опустили рудоволосу валькірію. Жінка, рижа, полуголе, в часах. Ну, як, хочу побачити, познайомитися. Тобто це трохи украшає час проведення під водою, для того, щоб мені було цікаво по якимось маршрутам приходити в гості к одним, ко вторим, поздороватися, пішли далі на іншу локацію. Да. Попри тривалу відлигу, температура води на глибині близька до нуля. Тож пірнальники екіпіруються в утеплені гідрокостюми, поверх яких ще надягають і новорічне вбрання, капелюхи та перуки. Встановлення ялинки, хороводи та розпиття пляшки шампанського триває трохи менше години. На дні кар'єру ялинка стоятиме кілька тижнів. Після цього дайвери піднімуть її на поверхню, аби не забруднювати довкілля. Анжеліка Новицька, Сергій Язовських. Новини на Д1.